Два ударні безпілотники знищила наша ППО цієї ночі. Ворог атакував з південно-східного напрямку. Це повідомили у повітряних силах. Обидва шахеди збили на Хмельниччині. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, добрий ранок. Добрий ранок. Доброго ранку, вітаю вас. Так, ну певно, про оперативну ситуацію і про наслідки ось цього удару два, але все ж таки це теж небезпека. Ну, наслідки тут говорити не потрібно, тому що їх збили. Так, наслідки такі, що обидва дрони збито, тут нічого дивного. Їх лише те, що вони пролетіли власне до Хмельницької області, зрозуміло, що повідомляли вони про маршрут руху цих безпілотників. Ну і таким чином були сили оборони їх знищено. Крім того, ворог завдав, як ми повідомляли, ударів звично вже так на напрямку прифронтових зонах ракетами С-300, дві по Харківщині, також одна ракета по Донеччині. От, власне, така ніч умовно спокійна, як то кажуть, так що була невелика кількість безпілотників, які були напередодні протягом тих днів, власне, які напередодні Нового року і під час власне новорічної ночі і так далі. Ну, разючий контраст у кількості. От ми щойно обговорювали два шахеди за ніч. Навіщо? Що це за тактика росіян? Ну, як навіщо? Ви ж розумієте, терор проти українського народу триває. Це ж не закінчується. Ті шахеди бувають і по два, по три, по п'ять, по десять. Ну, і, відповідно, наприкінці року були вже до сотні близько. Так, 87 було збито БПЛА, так само крилатих ракет. Ви бачили, скільки теж до 100 доходила кількість. Загалом рекордною була по засобах повітряного нападу ніч на 29 грудня. Ну а так ворог, в принципі, безпілотники типу шахедів запускає щоночі. Ви це бачите по наших зведеннях, що, в принципі, для того, щоб тримати в напрузі країну, щоб лунала повітряна тривога. Ну і, відповідно, якісь інші завдання, які виконують БПЛА. Це ж не просто так, що вони пустили його і все. Ну, кожен БПЛА йде до своєї цілі, яку хоче уразити, так, яку йому задали задачу. От таким чином вони працюють уже доволі тривалий час. Після останніх масованих ракетних ударів з'явився такий запит у суспільстві, ну ніби вирахувати якусь логіку, який час потрібен росіянам на накопичення нового арсеналу ракет, на те, аби провадити новий такий масований обстріл. Чи можливо взагалі от бодай приблизно вирахувати ось цей алгоритм, кількість днів, чи це не надається до обрахунку? Ну, дивіться, є відповідні служби, так, є розвідка, так, які можуть мати якусь інформацію щодо підготовки до удару. Вирахувати неможливо. Те, що задають питання завжди в ефірах, а потім виривають з контексту деякі речі, вже там встановлюють терміни, там хтось каже 4 дні, хтось, ну, розумієте, ну що, як ми можемо знати, коли ворог планує? Вони можуть запланувати удар, спланувати його характерним, так як вони це завжди роблять, з завданням ударів там по Київській області, по заходу нашої держави чи по Одеській області. Ну і призначити день. Потім той день можна відтермінувати, потім ще щось додумати. Так, все буде відбуватись відповідно до тих завдань, які вони собою ставлять, і до обстановки, яка складається, враховуючи різні фактори, особливо розвіддані, які має ворог, погодні умови і так далі, так далі. Тут уже рішення приймається безпосередньо напередодні. Тому вираховувати якісь дати не потрібно. Потрібно бути завжди насторожі, що це може статися у будь-який день. Тому прогнози робити, звичайно, можна. На підготовку до масованого обстрілу, зрозуміло, потрібен певний час. Але давайте не будемо ставити якісь чіткі терміни, прив'язуватись до дат і так далі. Як бачимо, противник не завжди прив'язується до своїх сакральних дат, до наших дат, а б'є так, щоб було несподівано для нас. На уламках збитих нашою протиповітряною обороною російських ракет датування кінець 2023 року. Що це означає, що з конвейера відразу на атаки? Ну, звісно, це вже давно було. Це було ще рік тому. Знаходили уламки ракет, які буквально свіженькі були випущені. Буквально місяць-два тому. Це стосувалося і калібрів, і інших ракет. Навіть інколи от стандартне маркування ракети, яке фабрично виготовляється, там йде і дата випуску, і серійний номер, і сам тип ракети. Вони навіть ці таблички вже не чіпляли, були і такі
такі ракети знаходили, де просто фломастером було написано, щоб швидше відправити їх на фронт. Це було ще рік тому, ракети вони виготовляють. І по цей час зрозуміло, що відбувається якийсь там процес в три зміни, як окупанти заявляли, там чи їхні керівники держави-терориста. Ну, ці всі залишки і ракет, тих, що вціліли, все передається партнерам на дипломатичному рівні, на державному рівні. О, будь ласка, ваші комплектуючі. Ось, будь ласка, такі-то країни, такі-то фірми. Тут навіть всі маркування є. Більшість запчастин, таких унікальних, мається на увазі технологічних, іде з країн Заходу. На жаль, от Росія має можливість їх отримувати різними шляхами. Ну, але ось це датування, про яке ми щойно з вами поговорили, чи означає це те, що у росіян нема запасу? Тобто, фактично, вони відсилають на фронт або запускають з своєї території те, що щойно спродукували, бо запасу нема. Ми ж про це вже теж з вами згадували, мабуть, що є в дані головного управління розвідки про виготовлення 100 ракет на місяць різних типів, починаючи від кінжалів, закінчуючи іншими, там калібри, Х-101 і так далі. От, власне, іскандери, от, власне, тих ракет вони можуть робити 100, приблизно 100 на місяць. Ну і одразу їх і використовують. Єдине, що восени, 3 місяці, вони зробили певну паузу, накопичували якусь кількість. От зрозуміло, що якщо 3 осінніх місяці, то це приблизно 100-300, верніше, ракет вони різних типів могли накопичити. Але ви бачите, скільки вони вже використали по території нашої держави, тому, звичайно, можна рахувати, скільки залишилось і так далі. Але ми мусимо розуміти, що окрім ракет є ще дрони. Окрім цих ракет, які ми рахуємо 100 на місяць, є ще інші типи. Є Х-22, є С-300. Що стосується південних напрямків, є Онікси, є Х-35 і так далі. Достатньо ракет у них. Ну, але у тих далекобійних, високоточних, які ми рахуємо, то, звичайно, запаси в них не безкінечні, скажімо. Спасибі вам за ваш час, Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.